Повсякчас і навіки вічні. Амінь. Божественним світлом Твоїм блаже, просвіти молються душі тих, що зрання лину до Тебе, і знати Тебе, Слово Боже, істинного Бога, що з темряві ріхів зиває. І товаришу мій, навіки заснув з появою до нас, ти вже більше не вернув з появою до нас, ти вже більше не вернув. Як ти, друже, упав, коли тнулась трава, а з грудей своїх свіжа кров потекла, а з грудей своїх свіжа кров потекла, і зросила кров свята зелененьку траву, за прапор, за народ, за Україну рідну, за прапор, за народ, за Україну рідну. Кров потекла.
зросила кров свята, зелененьку траву за прапор, за народ, за Україну рідну, за прапор. Траурний мітинг, присвячений пам'яті кочерги Юрія Миколайовича, оголошується відкритим. Юрій Миколайович народився 14 січня 1967 року в селі Токарі, де до недавнього переїзду в місто Заводське проживав з родиною. У 1984 році закінчив Токарівську загальноосвітню школу. До 86-го року навчався в Заводському ПТУ номер 32. Цього ж року був призваний на строкову службу до військово-морського флоту, де прослужив 3 роки. Після повернення додому у 89-му році одружився і пішов у закордонне плавання з міста Севастополь, де пропрацював 4 роки. У 1993 році повернувся та почав працювати в Лохвицькому цукровому комбінаті вантажником. Останнім часом працював в ТОВ «Елеватор Ага». 28 січня 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України. У званні старшого сержанта служив на посаді старшого стрільця-оператора. 17 жовтня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Іванівка Куп'янського району Харківської області внаслідок танкового обстрілу противника наш земляк кочерга Юрій Миколайович загинув. Ми будемо пам'ятати його як гарну людину. Він був надійною опорою для своєї родини, дружини та дітей, а згодом і гарним дідусем для своїх внуків. Його поважали і цінили в нашій громаді. Спокійний, стриманий, виважений, сильний та працьовитий. Саме таким запам'ятають його односельці й рідні, здатним прийти в будь-який час на допомогу. Любив спорт, свого часу грав за місцеву сільську футбольну команду. Всією громадою сумуємо разом з рідними, близькими і знайомими Юрія Миколайовича. Розділяємо біль непоправної втрати і висловлюємо глибокі співчуття родині. Лохвицький міський голова Віктор Іванович Радько. Шановна громада, шановні присутні. 24 лютого 2022 року ранок змінив нам життя. Ми прокинулися з жахом, що на наші мирні домівки почали скидувати бомби. А через день уже орда знаходилась біля нас, знаходилась в Андріячівці. Ніщо не об'єднує народ, ніщо не об'єднує громаду, як спільний ворог, як спільна біда. І тоді кожен з громади, кожен житель України став або волонтером, став на блокпост, або взяв зброю і почав захищати нас з вами. І так у нас сьогодні ми проводимо останню дорогу до Небесного війська Юрія Миколайовича. У нашій громаді вже 31 небесний воїн. Їм би радіти, як діти зростають, як онуки. Але, на жаль, не судило. І ми повинні з вами ніколи не забувати, якою ціною нам дістається незалежність. І дякуючи кому, ми можемо вести тут більш-менш мирне життя. До слова запрошується Заводський міський голова Віталій Володимирович Сидоренко. Шановні присутні, сьогодні ми проважаємо останню дорогу кочергу Юрія Миколайовича.
мешканцям міста Заводське, який загинув на сході України, захищаючи нашу маленьку Україну. Життя Ілля Миколаївича було пов'язано в більшій мірі із Заводським. І навчання в ПТУ, і робота на цукровому заводі, робота на елеваторі. І він придбав житло в Заводському і спів навіть поселитися. Але прожив недовго. Виношу щирі співчуття родині, дружині, дітям, близьким, рідним нашого небесного воїна. Хай земля їм буде пухом, царство небесне. Від однокласників запрошується однокласниця Юрія Миколаївича Кітько Валентина. Спекучі полені секції. Ми сьогодні проводимо останню дорогого нам однокласника, сина нашої першої вчительки, чоловіка нашої однокласниці, Кочергу Юрія Миколаєвича. Це був надійний, вірний товариш. Ізюминка нашого класу. Цінуємо подвиг наших захисників, які стримують окупантів і забезпечують нам мир в тилу. Ціною власного життя. Світла і вічна пам'ять подвигу героя. Траурний мітинг, присвячений пам'яті Кочерги Юрія Миколаєвича, оголошується закритим. У блаженньому Господи, очилому на представленому що в небі до тебе.